Бійці АТО, десантники, морська піхота, національні гвардійці, а також полісмени та курсанти військових навчальних закладів. Головним дійством Дня Незалежності України став військовий парад, який транслювали на весь світ та який вже того ж дня політологи назвуть необхідним в умовах війни. В кожному куточку нашої планети можна було побачити, як більше 4000 військових крокують Хрещатиком. Сталеві м'язи свято надала демонстрація військової техніки. Бронетранспортери та танки, гради та смерчі, гаубиці, американські хамери, а також зенітні та ракетно-зенітні комплекси. Всі ці машини війни пронеслись по центру міста повз тисячі глядачів. Президент України Петро Порошенко наголосив, парад провели, щоб дати громадянам можливість побачити оновлену армію, яку силами всієї країни відроджували впродовж останніх 2 років. А також, щоб продемонструвати всьому світу, Україна може захищати свою незалежність і надалі. Адже наш ворог – країна, яка займає 9-ту частину суходолу і має військовий бюджет в десятки і десятки разів більше за наш. І нарешті, наш парад – це сигнали ворогу. Українці серйозно готові і надалі боротися за свою незалежність. І тому агресору краще згадати мудру пораду російського поета Володимира Маяковського. Товариш москаль, на Україну шуток не скаль. З цим погоджуються і у Верховній Раді. Голова парламенту Андрій Парубій заявив, головний символ боротьби України з ворогом – національний прапор. З часів Київської Русі до сьогодення, коли наші солдати відстоюють незалежність країни на Донбасі. В день прапору у Верховній Раді показали перший стяг вільної України. Цей 5-метровий синьо-жовтий прапор внесли до будівлі парламенту, коли проголошували акт про незалежність у 1991 році. Характерно, що цей прапор внесли з вулиці, куди його принесли мітингуючи. І депутати, патріоти занесли його в зал, і вони присутні тут сьогодні. І, власне, пронесли цей стяг в зал Верховної Ради України, і цей прапор став символом і української незалежності, і Дня прапора. 23 червня оголосили Днем прапору за часи президента Кучми в 2004 році. Проте історики й досі сумніваються у виборі дати. В Інституті національної пам'яті вважають, що доцільніше вшановувати стяг 24 липня. Саме в той день, в 1990 році, синьо-жовтий стяг вперше піднесли над Київською міською адміністрацією. Крім того, нинішня дата збігається з іншими днями пам'яті та історичними подіями. В Європі 23 серпня – це День пам'яті жертв політичних репресій. Це Європейський день пам'яті жертв політичних репресій. І знову ж таки, історична прив'язка укладення пакту Молотова-Ріббентропа між нацистською Німеччиною і Радянським Союзом. Коли два тоталітарні режими домовилися про поділ сфер впливу і фактично, що почалася Друга світова війна. Аналізуючи 25 років, експерти кажуть, помилок було багато, але лише декілька з них мали суворі масштабні наслідки. З отриманням незалежності Україна успадкувала ще й третю в світі кількість ядерної зброї, одну з найбільших європейських армій та виробничі потужності, за якими держава того часу випереджала сьогоднішню. В умовах миру військовий потенціал знищувався, іноді через об'єктивні обставини, іноді умисно та на руку сусідам. Від ядерної зброї, яку можна було частково залишити або виміняти на непорушні гарантії захисту міжнародних партнерів, просто відмовились. А виробництво та індустріальність країни, за словами політексперта Руслана Бортника, розвалилось приходом до влади єдиного 2-строкового президента Леоніда Кучми. У політику моментів почала страшенно корумпуватися і часто в інтересах зовнішніх впливів. І воно в результаті привезло до масштабних соціальних конфліктів, політичних конфліктів, до першого і другого майданів.
до ситуації з Кримом, ситуації з Донбасом. Якраз цей процес, коли влада реально перейшла до рук олігархів, фінансово-промислових кіл. Політичний консультант Тарас Березовець вважає, більшість чверті століття незалежності України були змарновані. Свободу країна отримала лише в 2014 році, коли повалили режим колишнього президента Віктора Януковича. Проте втрачено та змарновано було не все. В умовах війни за 2 роки ми відновили армію, яка продовжує захищати нас на Донбасі. Ми нарешті обрали шлях розвитку та намагаємось йому слідувати. В державі почала зароджуватися справжня власна національна ідея та політична еліта, яка не обертається на Радянський Союз. Але цього мало. Країни, які отримали незалежність поруч із нами, скористались своїми можливостями краще. Навіть при тому, що у них були набагато гірші умови. Тобто тепер ми маємо наздоганяти і в будь-якому випадку ми не зможемо наздогнати там ту ж саму Польщу, да, найближчими десятиліттями, це нереально. Але наше завдання стоїть, щоб досягти хоча б нинішнього рівня Польщі там за 10-15 років, хоча б. Але за умови ефективних швидких реформ це можливо. Для ефективного розвитку української економіки нам перш за все потрібно перейти від минулого до майбутнього. Закрити більшість підприємств машинобудування, які могли працювати тільки в радянських умовах. Відійти від хімічної промисловості, яку зараз важко фінансувати, та залишити лише 2-3 металургійні підприємства, зробивши їх максимально енергоефективними та прибутковими. За словами експертів, спеціалізація для країни – єдиний вихід. І зосередити увагу нам потрібно на легкій промисловості, сфері послуг та аграрному секторі. Саме ці галузі формують наш ВВП. Збільшити площі для пахотних землі, впровадити нові технології, збільшити ферми і молочні, і які вирощують тварин, тому що в нас оцього недостатньо. Садів не вистачає у нас не вистачає. Тобто у нас от аграрний бізнес треба ми не говоримо не просто розвивати, а впроваджувати нові технології. Причому технології брати в євроспільноті. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що жоден тріумф та жодна поразка не були для України кінцевими. Всі вдачі можна змарнувати, а всі помилки виправити, аби їх лише не завжди доводилося виправляти кров'ю, як зараз. Вітаємо українців зі святами та бажаємо сили, надії та незламної незалежності. Андрій Чечель, Ігор Філіпов, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.